съм на пенсионерски вилет, скажу честно. Я сейчас буду хто хоче. Войко, я вам обіцяла зробити кав. Я вже собі зробив чай. Там є чорне, там вода. Чорне, це вода тече. Константне відео, але все одно. Так, так, так. Це. Тебе знімаємо. А я говорив про піщаний. Ну не на Бакоту, то їздять на Слобідку. Є, знято. Ще метр 10, немає. Окей, дуже добре. Ну вже є щось, вже якийсь рух. Олексій, все нормально. А де, де Олексій? Олексій, виходь, виходь на цей, в зону видим. Thank you.
то відео. Там подивимося.